Це фрагмент візитівки театру вистави «Ой, не ходи, Грицю, тайна вечорниці» у постановці головного режисера Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Дмитра Гусакова у молдовському місті Бельці. Вистава мала успіх у глядачів і була для них зрозумілою, каже режисер. Текст за допомогою Google-перекладача переклали на румунську, і потім цей варіант ми дали філологу, який знає румунський язик, і вона це виправила. І потім ми це розбивали на 206 окремих слайдів. І також ми зробили підстрочечний переклад. Це дуже важливий досвід для того, щоб дати можливість іноземному глядачу зрозуміти твою українську, нашу культуру. Хто цивільного племені бере слово? А це для маленького глядача постановка «Книга джунглів» за книгою Кіплінга «Мауглі». На фінальний танець і на поклон актори виходили під аплодисменти глядачів і крики «Браво! Молодці!», розповідає актриса Емма Можевітіна. А що актору треба, щоб його полюбив глядач? Ось це ми там отримали. Хмельницькі актори записали відгуки українців, яких прихистила від війни Молдова. Вистава, ми просто в захваті. Багато років тому ми бачили на сценах України цей спектакль. Моя мама знала пісні цієї п'єси. Ми надіємося на полюбку. Нас підтримують такі речі, як ваша наявність тут у нас. Тих, хто вже не дуже молодий, ми цінуємо вашу роботу, скучаємо дуже з нашою культурою. Театр імені Михайла Старицького долучився до програми «2023 рік. Рік української культури в Республіці Молдова». Цією командою, каже директор Андрій Ковальчук. Мета – це популяризація української творчості, українського мистецтва на теренах Республіки Молдова. І друга найважливіша мета – це підтримка тимчасово переселених осіб з України. Наших українців, наших побратимів, які з різних регіонів, з Кременчуга, з Маріуполя, з Херсону, хто звідки, в Більцах і в Кишиневі долучалися безкоштовно до перегляду цих вистав. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.